Привіт усім! Як завжди у цій порі, погода на 9 каналі. З вами Юлія Красовська. І одразу до синоптичних прогнозів. 29 і 30 липня у Дніпрі не вщухатиме злива. Перша доба вихідних прокинеться у нічному тумані. Видимість на вулицях у цей час до 1 кілометра. Суботній ранок іще буде сонячним, а вже по обіді небо вкриють важкі хмари і по місту вдарить злива. Вітер цього дня змінний з поривами до 9 метрів на секунду. Атмосферний тиск занизький. А от температура лише 20-27 градусів тепла. У неділю вона понизиться іще. За вікном передбачається 18-24 із плюсом. За другої доби вихідних дощитиме від ночі. Лише о 15-й годині опади зійдуть на нівець. Однак хмари полонитимуть небо до наступного ранку. Вітер набуде північно-західного напрямку та потужності 14 метрів на секунду. Атмосферний тиск повернеться до комфортної норми. А чудово себе почувати за будь-якої погоди допоможе оброблення шістьма ступенями очистки вода від торговельної марки «Водолій». Це чиста вода від чистого серця. Вихідними жоден регіон області не омине злива. Втім, у Марганці та Нікополі вона найслабша. Триватиме від суботнього полудня до недільного. Вітер тут очікується переважно західних напрямків з поривами до 14 метрів на секунду. Атмосферний тиск в обох містах комфортний, а діапазон температур охопить 20-25 градусів вище нуля. У Кривому Розі температурні коливання аналогічні. У жовтих водах дещо прохолодніше – 17-24 із плюсом. Найпотужніші опади в суботу, у неділю трохи покрапає у першій половині дня. Північно-західний вітер у цій частині області розженеться до 14-16 метрів на секунду. А жовті води спіткає ще й за низький тиск атмосфери. Кам'янське, Новомосковське, Павлоград опиняться у епіцентрі зливи. Тут пориви вітру в неділю 15-метрові. Температурні коливання протягом вихідних такі. 16-26 тепла у Новомосковську, 18-27 матимуть Кам'янське і Павлоград. До речі, останнє місто кожного ранку потерпатиме від щільного туману, який обмежить видимість 1 кілометр навколо. Тиск атмосфери тут у межах норми. А яка погода очікується на морях? Дощі заскочать і курортні узбережжя. В Одесі покрапає лише у першій половині суботи. При цьому небо вихідними сонячне з легкими хмаринками. Температура коливатиметься від нічних 20 до денних 28 із плюсом. Хвилі Чорного моря прогріються до плюс 24 за Цельсієм. Утім, північно-західний вітер матиме пориви до 16 метрів на секунду. У Бердянську дмухатиме не слабше. І опади йтимуть довше. Термометри покажуть 21-29 градусів вище нуля за вікном і 25 тепла в Азовському морі. І це всі відомості про погоду. З вами була Юлія Красовська. Наступного тижня чекайте на прогнози від моєї колеги Тетяни Запарі. Бувайте здорові, щасти вам!